Вітаю, друзі! Ну що, почнемо з позитивних новин. На Росії триває запальний флешмоб з прильотом невідомих, але дуже позитивних дронів з України. Вже 15-й склад Валберес гостинно зустрічає ці дрони. Тому дуже красиво палає логістичний комплекс Валберес для великогабаритних товарів у Красному Бору. А там площа 154 тисячі квадратних метрів. І це у Ленінградській області. До речі, великогабаритні вантажі, які перекидаються через Валберес, мають відношення і до фронту, бо частина цих вантажів іде на забезпечення армії вбивців. Тому палаючий склад в Червоному або Красному Бору – це дуже добра новина для України. Є, до речі, інші прильоти. Наприклад, у російській Сизрані Самарській області пожежа виникла в районі чергового НПЗ. Тож Гойда крокує разом з двіжухою по Росії. Росіянчики, до речі, все ще ставлять запитання, а чому це відбувається? Це неправильне запитання, абсолютно неправильне. Запитувати треба, а чи було таке до 24 лютого 2022 року? І якщо не було, то що ж сталося після цього, що зараз це відбувається? І хто винний? А поки один з найбільших платників податків Росії зникає з бізнесової мапи Росії. Хіба це не чудова новина? Але я бачу, що є велика кількість українців, які не розуміють, чому невідомі, але дуже позитивні дрони постійно б'ють по складах Валберес. Окей, стисло поясню. По-перше, декілька місяців величезна кількість експертів вказувала на необхідне наносити удари по складах Валберес не лише тому, що росіяни палять наші склади розетки, АТБ, б'ють по логістичним хабам Нової пошти. Це удар навіть не у відповідь. Ні, це значно більше. Це руйнування економічної спроможності Росії, а також одного з найбільш потужних логістів компаній, які забезпечують логістичні послуги по всій Росії. Знаєте, імперія Валберес на Росії руйнується. Але треба зрозуміти, що таке Валберес для Росії і росіян. Для споживачів це найбільший маркетплейс Росії з найкращою обробкою та логістикою. Верніше не так. Це був найкращий маркетплейс Росії. Зараз він дуже швидко зникає. До речі, кажуть, що зростають обсяги продажу у Озона, тож легко спрогнозувати, хто буде наступний. Для бюджету Росії це величезні надходження виплат, які можна потім спрямувати на Збройні сили Росії. Поясню, за 22-23 роки сумарне податкове врахування Валберес до бюджету Росії були приблизно 70 мільярдів рублів щорічно. А ще до цієї статистики не входять податки, які сплачували самі селери, продавці, які продають там товари, які зобов'язані сплачувати після продажу, тож сума кратно збільшується. І Кремль розраховував на ці гроші, а тепер не може. І ще одне, це лише частина загальної картини. Валберес займає важливе місце в системі логістики і забезпечення ще й російської армії. Попри те, що вони зняли зараз цю розділ «Товари для СВО», це не заважає їм відпрацьовувати, обробляти і відпрацьовувати замовлення, які йдуть саме для російських вбивців, які є в армії. В них в асортименті не лише в наявності бронежилети, комплектуючі для дронів, оптоволокно, засоби зв'язку, а й можливість швидко та оперативно доставити все це споживачу, вбивцям з армії окупантів. Це треба розуміти. А ще Валберес – це величезна кількість робочих місць, можливість росіянам виплачувати кредити, наповнювати бюджети, велика кількість супутних бізнесів, які обслуговують доставки, бухгалтерія, все. Це неймовірний, закредитований в чотирьох найбільших російських банках маркетплейс. До речі, ВТБ після того, як по Валберес почали бити, а це, скажімо так, один з найбільших банків Росії, почав відчувати себе вкрай погано. А росіяни дуже швидко відреагували.
почали знімати гроші з ВТБ, через що ВТБ навіть обмежив можливість по сумі знімати зараз кеш. Розумієте? Економіка Росії зазнає ще більше нищівного удару. І все це тільки поки через Валберіс. До речі, поки не били по Новій пошті, по ТБ, по Розетці, по птахофабриках, по всіх інших українських бізнесах, цього не відбувалося. Ще треба зрозуміти, що руйнування мережі складів Валберіс – це пряме руйнування величезного сегменту в російській економіці. Ба більше того, удари по Валберіс мають наслідки для інших бізнесів. Після системних прильотів по складах Валберіс впали в акції Озона. До речі, власником Озона є не тільки іноземці, а ще й Медведчук. І про це, до речі, дуже добре знають в Збройних силах України, бо про це мені вони і розповіли. Тож зрозуміло, хто наступний. Тому що Озон, схожий на Валберіс, і живе теж за рахунок роботи в Росії. І вкладати гроші в ризиковий бізнес після ситуації з Валберіс стає менш привабливим для всіх, тож акції Озона і падають через це. До речі, оборот продажів Озон теж немалий. З урахуванням послуг він досяг 4 трильйона рублів в 2025 році, навіть трохи більше, ніж 4 трильйона рублів. Це продемонструвало зростання на 45% в порівнянні з попереднім роком. Загальна виручка групи зросла на 63%, склавши майже 1 трильйон рублів. За рік майданчик доставив близько 2,5 мільярди замовлень. 2,5 мільярди замовлень. Розумієте? Частина з них пішла на так зване СВО. Тепер піде значно менше. А може не піде і геть нічого. Тому треба розуміти, серед них немала частина забезпечена російської армії, тому Озон наступний. А далі красне і біле. Хоча якщо Путін почне реальні переговори про закінчення бойових дій, то все це зупиниться. Можливість для цього у Кремля є. І останнє. У нас достатньо дронів для цього. Вистачає і на НПЗ, і на склади, і на інші цілі. Ракет дуже мало. У дрони вистачає. Дрони в нас не розрівні, вони запалювальні. Вони можуть підпалити і тому палають склади Валберіс. Тому тут треба не казати, що чому по інших місцях не б'ють? Просто треба більше дронів. І, до речі, більше дронів, які почнуть нищити не тільки логістику, а й склади, які, наприклад, з товарами для їжі. Бо росіяни вчора знищили склад, подібний склад під Дніпром, на Дніпропетровщині. Тож, треба відповідати. Принцип око за око, зуб за зуб ніхто не скасовував. Тут головне, щоб були спроможності. А для цього потрібна достатня кількість дронів. А для цього потрібно не красти гроші і не виводити їх на якісь там, наприклад, будинків династії, а вкладати все можливе в розбудову оборонного ОПК України, оборонно-промислового комплексу, і створювати умови, при яких би на Росію летіли не 300-400 дронів кожну ніч, а 1000, 1500, 3000. До речі, коли 3000 дронів, невідомих, але дуже позитивних, завітають вночі до Москви, то навіть якщо їх зіб'ють 90%, то 300 дронів, які вражають цілі, можуть помітно мотивувати Путіна до закінчення війни. До речі, там 40 діб примушення Росії до миру у Зеленського закінчилося. Але він щось промовчав про це. І нічого не сказав. І щось не бачимо ми результату. А так само ми не бачимо ударів по відновлених НПЗ. Бо на Росії частину НПЗ відновлюють. А бити треба. Без зупинки. Мені просто здається, що хтось не до кінця розуміє в Офісі Президента все, що треба робити. Але добре, що це розуміють військові. І інколи роблять навіть без дозволу Офісу. Результат бачу. Дякую, що ви подивилися. Сподіваюсь, ви зрозуміли, чому по Валберіс тепер треба бити. Розумієте, чому це відбувається. І, до речі, ще раз хочу нагадати росіянам, запитайте свою владу, а чому ж це сталося все після 24 лютого 2022 року? Бо до того такого не було. Правда ж? Ну що ж,
Дякую, що подивились. Дякую, що поставили вподобайку, підписались, прокоментували, поширили відео. Окрема подяка за те, що ви коментуєте і пишете не тільки звідки ви дивитесь, а й що ви думаєте з цього приводу. Але головне, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді у України буде справді гідне майбутнє. Тож гуртуємось всі навколо потреб ЗСУ, щоб все було Україна, і Україна таки було гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.